Із сьогоднішнього дня зростуть ціни за проїзд у громадському транспорті, який курсує по місту та до інших населених пунктів Мукачівської громади. Містяни ж в більшості не задоволені таким рішенням, адже з мінімальними пенсіями та зарплатнями така ціна у 8 гривень є великою. Я скажу, смотря кому. Якщо люди, які отримують хорошу зарплату і пенсію, то нормально влаштовують, тому що транспорту теж розвиватися треба. А якщо ті люди, які отримують пенсію дуже маленьку, рахуйте, що 8 гривень – це дуже велика надбавка для кармана. Тому, звісно, безумовно, що цій категорії буде дуже тяжко в даний час. Звісно, що багато. Що зарплата виросла? Ну, для Мукачі, мені кажется, що дороговато, звісно. Дороговато. Але є й такі, хто підтримує зростання ціни за проїзд, аргументуючи це вартістю палива та затрати на облаштування транспортних засобів. Власники картки Мукачівця та певна категорія пенсіонерів не зважають на зростання ціни, адже користуються певними пільгами. Якщо брати по солярі, то дуже даже нормально, я вам повім. По солярі, по амортизації. Я їжджу своєю машиною, то я вам скажу, що нормальна ціна. Приватний перевізник маршруту номер 19 стверджує, що зростання цін пов'язано з критичними ситуаціями, які надають чимало збитків, а також з підняттям вартості на організацію громадського транспорту. Які основні фактори, як підняття мінімальної заробітної плати? Це призвело до збільшення налогових обов'язків, також підняття цін на запчастини, підняття цін паливно-мастильні матеріали. Наведу навіть приклад. Рівно рік назад купляли масло для двигуна, бочку, за 6 тисяч гривень, а тепер це вже масло коштує 10 тисяч гривень. Також вплинуло підняття цін на шини. Для прикладу, також ці шини ми купляли рік назад за 3-400 гривень, а тепер ця ж шина коштує 6 тисяч гривень. Ну і, я гадаю, також суттєвий фактор – це є підняття цін на електроенергію та газ. Востаннє підвищення цін відбувалося минулого року. Підняття розцінки не було запланованим, орієнтуючись на ціновий ринок у державі. Ціни, в принципі, завжди, коли відбувається підняття цін, то ми рахуємо по методиці, затвердженої Міністерства транспорту та зв'язку України від 17 листопада 2009 року. Варто очікувати на зростання вартості проїзду і наступного року. Яка цінова категорія буде валідуватись, побачимо через рік.